Вітаю! Це другий урок Fusion 360. Управління у Viewport та збереження для 3D-друку об'єктів. Let's go! Управляти ми можемо за допомогою цих кнопочок знизу, але ми цього робити не будемо. Також ми управляти можемо мишкою та клавіатурою. Поїхали! Для того, щоб віддалитись чи приблизитись, потрібно для віддалення крутити колесо проти себе, якщо приблизитись до себе. Якщо ми хочемо повертати наш viewport, затискаємо колесо миші і повертаємо наш viewport. Також за допомогою Shift і колеса ми можемо так само мишку двигати вперед і назад, і таким чином приближатись чи віддалятись. Якщо ми затиснемо Ctrl і колесо, ми можемо переміщати viewport вліво, вправо, вверх, вниз. Щоб перемикатись між видами, у нас справа зверху є такий кубик. При наведенні на кубик ми бачимо, у нас є внутрішній кубик, зовнішній кубик, стрілочки і стрілочки дві справа вліво і вниз. Наводячи на кубик, посередині ми бачимо, який у нас зараз вид. Якщо ми трошки піднімемо мишку, ми бачимо прямокутник. Якщо ми натиснемо, наш вид зміниться на два види. Тобто ми побачимо наш об'єкт і зверху, і ззаду, наприклад, або спереду. Якщо ми наведемо на кут, ми побачимо, що тут у нас з'явився квадрат. Натискаючи на нього, ми перейдемо у вид з трьох сторін. Також у нас є ще такий будиночок. Наприклад, я зараз перейду на вид знизу, але з трьох сторін. Тепер я хочу перейти на вид зверху. Чи давайте я отак от зроблю. Я хочу перейти, натиснути будиночок, перейти на вид з трьох сторін, але стандартний вид. Тобто зверху, фронт і right. Натискаю і вуаля, я вже дивлюсь на об'єкт з трьох сторін, топ, фронт і right. І коли ми натискаємо цей будиночок, ми завжди будемо становитись в такий вид. Добре. Переходимо на фронт і бачимо ці дві стрілочки. Наприклад, наш об'єкт продовгуватий і нам не видно, що там зверху. Да, ми можемо так передвинути наш viewport і щось там поправити, щось там зробити. Але також ми можемо просто навести на кубик, взяти, натиснути стрілочку проти часової стрілки або по часовій стрілці. І наш viewport повернеться таким чином наш об'єкт стане повністю видимий з усіх сторін. Тобто ми можемо вже тут маніпуляції проводити якісь з обох сторін, не переміщаючи наш viewport вище або нижче. Або коли ми щось там накрутили, і наш viewport став криво, натискаємо Right, повернути. Все. Далі, у нас також є 4 види камери. Зараз у нас одне віконце, і ми можемо в ньому ставати в будь-який вигляд, в будь-який вид. Але якщо нам потрібно бачити об'єкт з 4 сторін одночасно, у нас є така чудова кнопочка, називається Viewports. Натискаючи на неї, ми можемо перейти в режим 4 вікон. І тут ми будемо бачити Right, Top, Front і все Right. І тут Right, тому що ми вже перейшли в Right. Ось
4 віконця, з котрих ми можемо одночасно продивлятись наш об'єкт з усіх сторін. Для того, щоб вийти з цього режиму, можна так само натиснути на це віконце, на цей значок, і перейти в режим одного вікна. А можемо зажати Shift 1 і перейти в одне віконце. Так само, зажавши Shift 1, ми можемо перейти в 4 віконця. Тепер, як зберегти наш об'єкт для 3D друку? Заходимо в файл, 3D Print, і в нас з'являється віконце. В цьому віконці написано Object. Нам потрібно вибрати один об'єкт. Якщо наш об'єкт складається з декількох частин, то вибрати ми зможемо тільки одну частину цього об'єкту. Якщо ми хочемо повністю вибрати об'єкт з усіма частинами, нам потрібно для початку об'єднати наш об'єкт, всі його частини, і потім вибрати наш об'єкт. Потім вибрати формат STL або OBJ, або 3MF і одиницю виміру. Я одиницю виміру ніколи не міняю, вона як є в міліметрах, так і залишається. OBJ я теж майже не міняю, це дуже рідко. І все. Після того, як ви тут все вибрали, що вам потрібно, натискаємо ОК і зберігаємо файл туди, куди нам потрібно. Є ще один спосіб, як зберегти модельку для 3D друку. Натискаємо Утиліти. Тут у нас є значок 3D принтера. Натискаємо на нього. І процедура така сама. Таке саме віконце. І робимо те саме. На цьому все. До зустрічі на наступному уроці.